Вітаю, до вашої уваги Фронт.ua. Допомога від НАТО набирає обертів. Литва готує для українських оборонців нову партію обладнання. Зокрема, 20 бронетранспортерів М113 американського виробництва, 10 військових вантажівок і 10 позашляховиків, пристосованих для робіт з розмінування. Тим часом, як повідомляє видання The Wall Street Journal, Чехія вже передала Україні ескадрилью ударних гелікоптерів Мі-24 радянського зразка. Ця техніка є звичною для наших авіаторів, а відтак без зволікань може бути залучена до бойових дій. Наскільки важлива така допомога, знає наш експерт Петро Черник. Чому це важливо? Чому ця важлива новина має для нас велике значення? Тому що ці невеличкі струмочки військово-технічної допомоги з кожним днем будуть зростати і рано чи пізно перетворяться у велику ріку за ленд-лізом, що заливає для нас фундамент нашої матеріальної перемоги. Отже, слава Україні і всім разом до перемоги! Один постріл – один танк. Американські джавеліни вже знайомі нашим військовим майже настільки ж добре, як і вітчизняна зброя. На Донеччині новачки протитанкових підрозділів активно тренуються знищувати ворога з першого пострілу. На відео, оприлюдненому Центром стратегічних комунікацій, протитанкісти відпрацьовують два варіанти стрільби – прямим пострілом, коли йдеться про легку бронетехніку, та в режимі атаки згори, коли бачать у прицілі танк. Не джавеліном єдиним протитанкової зброї багато не буває. Крім новітніх М141, НЛО та Брімстоун, українські оборонці на передовій опанували багато простіших, але теж ефективних зразків озброєння. Серед них справжній бестселер протитанкового фронту – шведський гранатомет Карл Густав. Майстер-клас з його використання пройшов і наш кореспондент Олександр Соловій. Вітаю, Олександре! Вітаю, власне, ми познайомилися з гранатометом Карл Густав в усьому світі. Він вважається королем гранатометів. У хлопців, які з нього працювали, про нього надзвичайно хороші враження. І ми в цьому пересвідчувалися вже не на одній позиції, тобто це не одиничні якісь зразки. Гранатомет дійсно масово є в Збройних силах України і активно знищує і ворожу техніку, і ворожі підрозділи, які за нею йдуть. Простий у використанні та ефективний на полі бою. Саме так себе зарекомендував шведський ручний протитанковий гранатомет Карл Густав у ході російсько-української війни. Перші кадри вдалого застосування гранатомету з'явились на початку травня. Під Старим Салтовом на Харківщині підрозділ ТРО знищив сучасний російський танк Т-90М «Прорив». Динамічний захист чергового аналога ВНЕТа не спрацював. Причина – тандемний снаряд Карла Густава. Ця маленька частина кумулятивного заряду, вона прошиває броню танка, активну броню, а вже це головна частина кумулятивної строї, вона вже прошиває саму броню танка. Для ураження живої сили противника наші воїни використовують інші снаряди – осколкові. Як показала практика, йде противник за броньованою машиною, тому дуже добре, якщо в тебе є парочку кумулятивних для ураження техніки і парочка осколочних для ураження самої піхоти противника. Важливою особливістю Карла Густава є його нарізний ствол, а також приціли двох видів – оптичний з подвійною та потрійною кратністю збільшення та улюбленець наших воїнів – механічний. Якщо стріляти на дистанцію 600-700 метрів по нерухомій цілі, то він попадає дуже-дуже точно. Карл Густав дещо важчий за поширений в Збройних силах РПГ-7, однак їхню вогневу міць та ефективну дальність важко порівнювати. Шведський гранатомет, на відміну від радянських аналогів, постійно проходив модернізацію, результати якої яскраво демонструють наші воїни на фронті. Замість пшениці спалена техніка окупантів. Бійці одного з харківських батальйонів територіальної оборони показали поле, яке їм довелось засіяти залишками російських бронемашин. Нічого путнього тут цього року уже не виросте, але й агресору на нашій землі не прижитися. Ще далі і ще точніше працюватиме українська артилерія. Тепер уже офіційно підтверджено, французька самохідна гаубиця «Цезар» б'є агресора на передовій. Ця новітня артилерійська система топового рівня має збільшену дальність пострілу та відрізняється високою точністю завдяки сучасній системі управління вогнем.
Кожному за заслугами. Чому різні вояки з одного підрозділу отримують неоднакові грошові суми? І від чого залежать розміри виплат? Міністр оборони України Олексій Резніков роз'яснив принципи та механізми нарахування грошового забезпечення і додаткової винагороди, а також повідомив, наскільки зросли видатки держави на військо з початком широкомасштабної війни. У травні 2022 року за квітень місяць Міністерство оборони перерахувало військовослужбовцям Збройних сил України грошове забезпечення та додаткову винагороду сумарно на 51 мільярд гривень. У червні ми готуємося виплати близько 64,5 мільярди гривень. Нагадаю, що у 2021 році приблизно таку суму сплатили за цілий рік. Повне звернення міністра можна побачити на YouTube-каналі Військове телебачення України. З вами був Фронт.ua. Будьте в курсі найактуальніших військових новин.